Ідея поєднати вивчення англійської мови та театральні імпровізації народилась в американки Кейтрін. Дівчина приїхала в Україну 3 роки тому. Вона – волонтер. Допомагає молодіжним об'єднанням проводити різні заходи і влаштовувати цікаві тренінги та курси. Я просто дуже люблю театр, і коли я приїхала в Дніпрі, я дуже хотіла починатися театр, театральний клуб імпровізаційний, тому що це весело, це комедія формат, і теж я думала, це як крута ідея практикувати англійську мову. Організувало оригінальні мовні курси об'єднання студентів ДНУ «Кузні української інтелігенції». Говорять, хоч ініціатива практикувати англійську мову імпровізаційними сценками була несподіваною, вони зважилися на цей експеримент. По-перше, сам формат, тобто театр англійською, формат такої неформальної посиденьки з людьми, з американськими волонтерами, спілкування з людьми з іншого кінця цієї планети. Необтяжливість, тобто це абсолютно вільні заняття. Це таке спосіб не тільки там якось попрактикувати англійську, але просто цікаво провести час там 1,5 години ввечері. Даніл дізнався про незвичайні курси через соцмережі. Каже, вони допоможуть йому краще опанувати англійську. Вона йому дуже потрібна, бо він планує продовжити навчання в Європі. Більш за все, мені подобається саме поняття імпровізації. Тобто я повинен щось придумувати, щось, якісь думки витягувати зі свого мозку і видавати їх на люди. Тим, хто грає на сцені, їм дають якусь певну темку, і вони вже повинні навколо цієї темки щось, якийсь діалог розвивати. Ініціатори вільних мовних курсів розповідають, вони раді, що їх ідея сподобалася багатьом людям. Тому заняття проходитимуть щосереди о 15-й в кузні української інтелігенції аж до літа. Двері відчинені для всіх бажаючих. Курси безкоштовні. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».